Купівля-продаж під знаком заборонено. Патрульні міста взялися за стихійну торгівлю. Громадяни здійснюють роздрібну торгівлю з рук не встановлених місцях, чим порушують 160 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення. Такі стихійні ринки є на Гречанах, Інститутській, Хотовицького та Львівському шосе. Втім, найбільші біля продуктового ринку, що на Вайсера, та ринку Ранковий, що на Кам'янецькій. Забруднення міста – це насамперед. По-друге, це створює дискомфорт для пішоходів, створює дискомфорт для учасників дорожнього руху, бо то, що якби людей тут багато, скупчення людей величезне, і вже важко автомобілям проїжджати, пішоходам проходити. При цьому іти і торгувати на ринку бабусі навідріз відмовляються. Мовляв, місць для торговиці немає. Патрульні ж заперечують, місця, кажуть, є завжди. У нас є ринок на Вайсера продуктовий, потім у нас є ринок на Кам'янецький, і скільки ми вже не один раз приходили, і часто буває, що багато місць вільних є для продажі своєї продукції, але просто люди чим обґрунтовують тим, що вони здійснюють торгівлю з рук не встановлених місцях? Тим, що просто на зупинках ще десь більше скупчення людей, швидше продукція розходиться, і тому вони не йдуть на ринок. За торги з рук продавці та продавчині повинні відповідати перед законом. Щоправда, тутешні правоохоронці не штрафують, натомість обмежуються роз'яснювальною роботою. На зауваження патрульних продавці ніби й реагують, та навіть починають згортати торговицю. Втім, як тільки поліціянти зникають з поля зору, жваві торги продовжуються. Особи притягуються до адміністративної відповідальності, але для цього потрібно вилучати продукцію їхню, десь їх зберігати. Тобто це створює дуже величезні проблеми. І на даний момент ми обходимося профілактичними бесідами. І я вважаю, що потрібно просто другі міри на рівні обласної ради, міської ради такі питання приводити в порядок. Не від доброго життя, бідкаються продавці, вийшли на вулицю. Космічна комуналка, дорогущі ліки та продукти. А пенсії та зарплати аж ніяк не ростуть. Відповідно, кажуть, торгувати з рук заставляє нужда. Будь ласка, давайте не будемо з вами в спорті. Припиніть правопорушення. Ніяких питань до вас не буде, добре? Вони з нужди ходять сюди. Якщо вони сюди прийшов від хорошого життя, людина прийшла. Є ринок, на ринку ж ніхто не забороняє. Понятно. В селі принесла ж села. Щось треба продатися, ти все. Життя заставляє. Не життя заставляє, а що зробити? Це ж таке. З року бабусь можна придбати усе, чого душа забажає. М'ясо, молоко, рибу, городину та навіть одяг. Щоправда, жодного контролю ця продукція не проходить. Втім, ознакою якості можна вважати самих покупців. Як то кажуть, не було би попиту, не було би й пропозиції. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал ТВ7+.